таксист Михайло розповідає про свій новорічний автомобіль. То це у мене Колян. Він лінивий ельф, приніс смерть Путіна під ялинку. Також у машині є два сніговики – Юрчик та Андрійович, каже Михайло. Це три оленя – Олько, Только і Болько. От вони стандартно в мене живуть, їх було минулого року 12, але трішечки їх порозбирали на сувеніри. Це мишка Крися, це дівчатка в мене є тут, ангелочки, це Віра, це Люба і ззаду Надя. Гірлянду, якою прикрашена машина, Михайло робив сам. Вона реагує на мене, я вмію робити так. Ну і відповідно змінювати режими. От спеціально вибирав, щоб була можливість змінювати яскравість, бо вперше за все безпека руху. Під час поїздки чоловік співає пісні. У машині вмикає лише українську музику. Якщо ж пісня англійською мовою, Михайло її перекладає. Сніг нема ознак, щоб вставати. А я купую попкорн, щоб похрумкотати. Світло ледве мерехтить. Хай сніжить, хай сніжить, хай сніжить. Також чоловік роздає цукерки пасажирам. Каже, у 2017 році віддав 130 кілограм, а минулого – 90. Я, до речі, по них визначаю, знаєте, чи оптимістів і песимістів. Песимісти беруть, кажуть, о, з хрестиком, а оптимісти беруть, кажуть, о, з плюсиком. За новорічний настрій пасажири залишають подарунки для Михайла. Тут була і кава, і фрукти, і ковбаса. Ну, знаєте, отак, коли забираєш людей там сільпо, ти, наприклад, вітаєш, там проїхав, вони хочуть щось лишити там, і дають що-небудь. Своє авто Михайло прикрашає 5 років поспіль. Каже, цьогоріч вагався, чи варто це робити під час повномасштабної війни. Діти і племінники переконали. Тому що кажу, хлопці, ставимо ялинку. І кажуть, там дядя Міша каже, ти що, з глузду з'їхав? Звісно, ставимо. Каже, але ставимо в контексті ситуації. Кажу, як це так в контексті ситуації? Кажу, ну от замість іграшок чіпляємо солдатики, літачки, танчики, байрактарчики, замість дощиків, вата і бавовна, бавовнятка, замість зірки тризуб. За день Михайло виконує до 40 поїздок. Каже, цьогоріч не було жодного пасажира, якому не сподобалося авто. Ще більш приємно, коли люди кажуть, знаєте, от проїхалися і хочеться приїхати додому, нарядити ялинку, відсвяткувати на зло от ворогам прямо, ну і задонатити, звісно, на ЗСУ. Це насправді от воно такі, знаєте, двоякі відчуття. З одного боку, ти розумієш, що це класно, круто, але з другого боку, я розумію, що це, наскільки це сумно, коли, наприклад, для того, щоб відчути новорічну якусь атмосферу, тобто там потрібен водій таксі. Ну, але нічого, я думаю, що на наступний рік, коли після капітуляції Москви, то українці вже відірвуться наповну. Анастасія Кисіль, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.